пішов, в 2019 році, якщо продовжувати працювати, залучаючи інвестиції, розвиваючи промисловість і інші сектори економіки, ми можемо досягти абсолютної стабільності національної валюти і не буде такого різкого зростання цін, як ми бачили попередні роки. Тобто ми домоглися макроекономічної стабілізації. Дійсно, далі ми плануємо зростання економічне. Але ми розуміємо, що виборчий процес впливає на це не зовсім позитивно. Тому що коли йде період виборів, ті, хто хоче інвестувати в нове виробництво, нові підприємства, вони ж теж є учасниками суспільного життя в Україні. І вони бачать, хто які програми пропонує. І коли вони бачать багато нісенітниць або того, що може не захистити їхні інвестиції, вони намагаються очікувати до того, як будуть вирішені питання виборів і так далі. Тому від нашого з вами вибору залежить те, як ми будемо жити в майбутній період.